Друзі, доброго вечора, ми з України. 11 година, комендантська година вже. А ми для наших друзів-улюбленців веземо на Миколаїв та Запоріжжя ось таку їм кількість їжі. 5 тонн. 5 тонн, і це все їде сьогодні вночі. І завтра вони вже будуть дуже всі ситі. І все буде добре. Слава Україні!